Проблему, про яку 9 канал розповідав у минулих випусках новин, вирішили. Я нагадаю, директор будинку архітекторів та режисер театру одного актора «Крик» поскаржилися на сморід у приміщенні, через який мали наміри вже відміняти вистави та заходи. Поганий запах ішов із підвалу, там була несправна каналізація та облаштувалися без хатчинки. Усе декілька років докучало закладам у будівлі, але в грудні просто стало нестерпним. У ситуацію втрутилися журналісти, які отримали особисту обіцянку заступника міського голови розв'язати конфлікт і все поладнати. Ми перевірили, у підвала вже з'явилися двері та вікна, безхатні постояльці забралися геть. І комунальники розпочали роботи в самому приміщенні. Судячи з моєї усмішки, справа, звичайно, дуже швидко посунулася. Я навіть для себе так вважаю, що це новорічний дарунок, тому що міська влада моментально зреагувала на цю ситуацію. Вчора цілий день працювали аварійники, поставили двері, поставили вікно. Сьогодні півдня були люди з ЖЕКу, волоцюги не лазять більше. І ось ключик, малесенький ключик від дверей. Я буду сподіватися і сподіваюся, що покращиться ситуація, тобто стане все так, як належить для людей, які приходять до театру.